Слава Україні! Героям слава! 8 вересня. Ой, а я казала 18-го. Блін, коротше, 8. Святкують Адріан, Віктор, Георгій, Дмитро. Ну, але я до того нічого не маю. У мене немає взагалі Дня Ангела. Андрій, дякую дуже за троянди. У мене через 35 хвилин клієнтка. Я сижу, нічого не роблю. Привіт, привіт. У мене Каріна, а хрестили Кіра. Серйозно? О, Кіра гарна, до речі, ім'я. Мені подобається, правда? Майстер лазерної епіляції, так. Та бо священник сказав, нема такого імені Адріана. Хто це написав? Там, священник. Ні. Чого? Таке ім'я є, але просто, типу, в церковному такого немає. Відповідно, День Ангела в мене теж немає. В тебе є хлопець? Є. Малишка, скільки років? 21. Так. Тихо, не так різко. Скинь фото своїх робіт. Бляха, я хірею, чесне слово з тих людей. Що, Юль? Блін, в мене той герпес, він мене вже просто дістав. Я вже з ним не можу. Ню фоточок. Привіт, Рєдіна. Привіт. Зараз. У мене Катерина. Добрий день, не зможу вас прийти. Консультація там буде. А, консультація то на 14-ту. На 12-ту буде. То що, її скасовувати? Так, втікаю. В смислі втікаю? Ну, будь ласка. Бляха, перепрошую, я мушу тікати. Ти звідки? Зі Львова я. Чекайте секунду. То розійдай з ним. Ні. Діма, дякую. Дай свою інсту. Діма, дякую за троянди дуже. Такая милашка, привет. Привет. Перерва опять с першої до третьої. Прекрасно. О, тут таке гарне світло, до речі. Адріана. О, Водіхома, привіт. Якщо то той, що я знаю, то привіт. У мене все добре. Кругом ті прямі проводиш, блогерка. Тата, дивись, скільки в мене тих. У мене вже стільки подарунків мені подарували, капець, покажи ніжки. Той самий, привіт, Бодя. Максим, вау, що за сердечко. Дякую дуже. Сашко, твій брат скоро інфаркт дістане. Влад, Діма, дякую. Клас, яке сердечко мені подарували. Юлька, ти бачила? Діма, дуже дякую за троянточки. Хто ви за професію? Спеціаліст лазерної епіляції. Популярна та страшне. Так. У вас дуже гарні нерівні брови. Дуже дякую. У мене взагалі-то мімічно. Просто одна брова нижча, друга вища. Тому що одну брову я вічно підношу до гори, а другу я ніколи не підношу. Жизнь, у мене таке знає. Правда? Дякую, Олександр, за троянди. Дуже дякую. А покажи кімнату, в якій ти зараз стоїш. Скільки коштує квадратний метр? Що? Дуже добре. Іди в тупий знерівний, Сашка. Ти як твій брат, копія, чесно. Доброго дня. Коли в Перемишлянах будеш? О, хто то є? Я буду сьогодні, до речі. Ти класна, сонце. Дякую дуже. Хто то є? Боже, тут вже мене Перемишляни дивляться, то вже треба реально закінчувати. О, в мене вже ціль знов досягнута. Капець. Як справи? У мене все добре. Чим вимірюють? Що вимірюють? Юль, я половину тут не розумію, що тут говорять. Дай номер телефона. Ні, привіт, привіт. Юль, ти не хочеш пересісти сюди? Ти була в Чупорносі? Була колись. Коли в тебе днюха? У мене днюха 6 грудня. На Миколая. Юль, що ти мені подаруєш? На? Так. Тобі все розкажи. Я жартую.
Привіт, Микола. Не розкажу. Ти звідки? Привіт, зі Львова. Але мені заканало, що в мене 6 грудня днюха. На Миколаївці будуть мені все дарувати, а не я. Ви прекрасно виглядаєте, дякую дуже. Добре, пока. Завтра зустрінемося. Побачимось. Ясно. Сусіди по області. Красива, дякую дуже. Боже, то просто... О, мені хтось подарував троянду знов. Ви замужем? Ні, я не заміжня, але в мене є хлопець. В разі чогось. Так. Насправді, дивне місце, де герпес виліз найчастіше десь в центрі губ. Ні, чого в центрі губ? У мене просто, я хворіла, да-да, в мене є хлопець. Я просто хворіла ангіною, і в мене була дуже... Рати потрібно весь мухнати. Як рахувати, думаю, що? Дуже красиво, дуже дякую. Коротше, я хворіла ангіною, в мене була дуже висока температура. 39. І в кінцевому результаті через ту температуру в мене виліз герпес. Вау, мені хтось подарував сердечко таке. Дякую дуже. Морозиво в стаканчику. Дякую, чекайте. Привіт, звідки? Львівська область. Морозиво в стаканчику. Дякую дуже. Хіба що в твоїх снах. Сашка, ти взагалі агоню. Юлька, та встань вже нарешті. Та ясно, інстаграм хто веде мені? Хто сьогодні веде інстаграм? Я. А що ти? О, нарешті я всадилася. Я з брата урну. Прийшли, я сама так акуратно питала, як сам є сьогодні, чи не отримала, мабуть, це воно все закріпало. Що? Так, гарно, дякую. Епіляція скільки коштує? Не знаю, то я просто спеціаліст. Всі питання до цього, бляха. Знаєш, що мені зробляно сказати? Адміністратор. Спеціалісти навіть не мають права сідати, ну, дивитися програму, не то, що це, а... Вона дивиться програму? Суді, як ні. Привіт, красотка, як справи? Привіт, все добре. Не знаю, мені Танюха завжди скидає і цей, і нічого страшного. До адміна. Хто гарна? Коротше, можна і домовитись на безкоштовне. Ні, безкоштовне. Ні. Консультація. Ти звідки будеш? Львівська область. Безкоштовна лише консультація. А покажеш цього бляха адміністратора? Бляха адміністратор, та покажись ти вже нарешті. Дивіться. Але ти мене покажеш? Ні, підійдеш сам. Дивіться, це мій адміністратор Юля. Зі всіма приємно там познайомитись. Зараз мене тут прорекламуєш, потім будуть мені писали. Так. Юлічка, о! Юлічка. Ваша любима. А що тут вас... Я думаю, часто на твій. То кажу, брат весь мохнатий, скільки буде... Адміністратор? Підводки? Ні, маленька. Тебе розкішні. Ти... Ти клики, боже, ясно. Красива, це нагіра, а чужий, не можу. Дякую, Максим, за трояндочки, всім дякую, Джексон, дякую. Вау, привіт, Юля, симпатна в тебе. Розкішні клики, ти багіра, ясно, мої зуби. Клики. Хори на голову. Майбах, дякую за троянду.